У студії Діана Коржук. Вітаю. На 541 посаду скоротять штат районних державних адміністрацій на Прикарпатті. Найбільше скорочення торкнуться Коломийської райдержадміністрації. Там усунуть 48 місць. Про це сьогодні нам розповіла голова обласної організації профспілки працівників держустанов Ніна Гушпіт. Що ж чекає на людей, які втратять роботу у 14 районних державних адміністраціях? Дізнавалася Тетяна Куліковська. Голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков пояснює кількість скорочень тим, що у районі створено багато громад. Зараз люди всі попереджені про ймовірне вивільнення. Ті функції від адміністрацій переходять до об'єднаних територіальних громад. І в зв'язку з тим, що ми втрачаємо, наприклад, там школи перейшли, то вже вони не підпорядковуються району, а підпорядковуються об'єднаним громадам. Медицина, первинна ланка так само. Тобто відпадає потреба в кількості цих працівників. І тому ми сьогодні ведемо перемовини з головами об'єднаних громад, щоб цих працівників, а це є висококваліфіковані фахівці, щоб їх взяли до себе на роботу по тим самим напрямкам, які вони вели в районі, в райдержадміністрації. По кожному працівнику будемо окремо розглядати, підтримувати, допомагати. Я думаю, що ніхто без роботи не залишить. Попередження про скорочення людям почали надсилати у кінці листопада, розповідає голова обласної організації профспілки працівників держустанов Ніна Гушпіт. За її словами, щоб допомогти тим, хто потрапив під скорочення, профспілка підписала договір про співпрацю з центром зайнятості. По наших даних є 64 вакантні посади цих районних державних адміністраціях. Очевидно, ці вакантні посади будуть запропоновані тим людям, які попадають під скорочення. Це один шлях. Другий шлях, наш голова обласної державної адміністрації, пан Денис Анатолійович Шмигаль, він направив листи всім головам об'єднаних територіальних громад, щоб вони при можливості всіх цих людей, які будуть скорочувати з райадміністрації, взяли до себе у свої штати, тому що якраз вони формуються. Профспілка звернулася до Верховної Ради про прийняття закону, бо ми знаємо, що підготовлений такий проект закону, згідно якого люди, яким лишилося до пенсії за півтора року, щоб їх відправили вже зразу на пенсію. Причиною скорочення є продовження реформи децентралізації. Планується взагалі ліквідація районних державних адміністрацій, а там по наших підрахунках ще 1200 працівників, які, очевидно, десь до 1 липня також будуть підлягати під скорочення. Станом на сьогодні 166 представників місцевого самоврядування та експертів у спільній заяві закликали доопрацювати зміни до Конституції щодо децентралізації, які містяться в проєкті закону про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади, внесеному 13 грудня президентом України як першочерговий. Регіональний консультант з юридичних питань Асоціації міст України Андрій Деркач каже, що у документі запропоновано замість райдержадміністрацій створити інститути префектів. Буквально одним реченням згадується, що після того, як префект припиняє там те чи інше рішення, він передає його до суду, так? До якого суду? Скільки суд має розглядати це питання, так? Ми знаємо, як можуть діяти суди, затягувати, переносити, так? Це всі питання без відповіді, і воно все може шкодити діяльності органів місцевого самоврядування. Якщо орган місцевого самоврядування є уповноваженим органом, який представляє інтереси на місцях, відповідно, він займається інвестиційною політикою, ну то який інвестор прийде, коли буде розуміти, що будь-яке рішення, ну, скажімо, органу місцевого самоврядування може бути призупинене. Серед змін – ліквідація районів і створення округів. Говорять про два можливих варіанти округів в Івано-Франківській області. Або три, або п'ять. Тобто, якщо три, то це говориться Коломия, Кауш, Франківськ. Тобто, ці три фігурують завжди. І говорять ще про можливих два округи. Це є Надвірна і Косів. Чому так? Тому що, коли формувалися медичні округи, то визначено п'ять округів. Тому передбачається, що якби на кожен медичний округ мала би бути окружна рада. Тетяна Куліковська, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Близько 70 мільйонів гривень спрямують на виплату зарплат освітянам та медикам Прикарпаття. Про це сьогодні розповів голова постійної комісії облради з питань бюджету, фінансів та податків Микола Палійчук. За його словами, до кінця цього року погасять заборгованість перед бюджетниками, а податки виплатять вже з січня. Деталі в сюжеті Каріни Борисевич. Більшість коштів на рахунках в нас. Зараз буде підписаний протокол комісії. Кошти підуть в райони. Їм також треба буде провести свої комісії, дати у казначейство, платіжки на виплату заробітних по закладах, окремо по школах, окремо по закладах охорони здоров'я. На медицину 41 мільйон 606 тисяч гривень.
Це державна? Це виключно субвенція з державного бюджету для галузі охорони здоров'я. Кошти, які на виплату заробітної плати освітянам, це кошти на з субвенції, яка була передбачена для обласного бюджету. Окремо 12 мільйонів – це на різні програми області. І 16 мільйонів 102 тисячі 900 гривень – це для покращення якості освіти, субвенція для Івано-Франківської області. Нагадаю, 23 грудня на апаратній нараді голова облдержадміністрації Денис Шмигаль розповів, що заборгованість із заробітної плати освітянам становить 52 мільйона гривень, а перед медиками – 53. До слова, 10 грудня лікарі Косівської центральної районної лікарні вийшли на мітинг. Основна вимога – погасити заборгованість із заробітної плати, яку не виплачують із жовтня. Також 27 листопада працівники Надвірнянської центральної районної лікарні вимагали погасити заборгованість із заробітної плати. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Рекорд України із наймасовішого одночасного трибітання встановили вчора у Івано-Франківську. Представниця Книги рекордів України зафіксувала 146 трембіт та карпатських рогів. Як усе відбувалося, бачила Наталя Олексієнко. Слава Україні! Зібрано разом 146 трембіт і карпатських. Ідея встановити такий рекорд прийшла музиканту рок-вар'єте «Коралі» Мишку Адамчаку. Музикант розповідає, що колектив використовує трембіт у своїй творчості вже понад 10 років. З її звучанням познайомили слухачів з Японії, а також багатьох країн Європи. Ми часто використовуємо на сцені 1, 3 або 5 трембіт. Потім якось я собі подумав, чому би велику кількість трембіт не зібрати і з ними зробити таке гучне масове дійство. І таким чином показати, які в нас є українські традиції, які традиції є в Карпатах і, власне, приурочити це все до різдвяних свят. Аби зібрати трембітарів, учасники коралів кинули клич у соцмережах, запрошували і професійних трембітарів. На заклик відгукнулось чимало людей. Близько 60 навчалися грі на трембіті на студії гурту «Коралі». До заходу долучалися жителі не лише з Прикарпаття, а й з рівного Києва і навіть Дніпра. Юрій Тефічук вже вдруге бере участь у встановленні такого рекорду. Вперше він заграв разом із 56 трембітарями у Рахові у 2016 році на відкритті фестивалю «Гуцульська бринзя». Сам музикант з Верховинщини каже, вся родина грає та виготовляє усі гуцульські інструменти. Вона зроблена з смеряки, дерево смеряка. А березою просто та й для герметизації вона огорнута, що у нас. Це якраз наша родина Тафійчуків, це тато якраз робив цю трамбіту. Ну, я роблю те, так само, але це тато робив трамбіту. Наша родина всі інструменти у Суцькій готовляє, багато знає, які багато є продано. А тато робив трамбіти для Руслані, коли їхав на його бачення, то це татова робота була. Серед учасників встановлення рекорду і прес-секретарка обласної патрульної поліції Христина Мригліт. Розповідає, що вчилася грати на розі, інструмент отримала при реєстрації. Я особисто пробувала грати, але не дуже в мене виходить. Ну, надіємося, все буде гарно. Після того, як рекорд встановили, трембітарі пройшлися урочистою ходою серед місця. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Квест «Забіг у новорічних шапках» відбувся вчора у Калуші. Ініціатори дійства – спільнота «Калуш біжи» – організували його за принципом спортивного орієнтування. Квест «Забіг у новорічних шапках» проводиться вдруге. Цього року зареєструвалося 108 учасників. Докладніше Наталя Олексієнко. А це карка? Так. А ти, тобі сподобалось бігати? Так. А ти вперше так бігаєш? Так.
Трирічна Юля у мами на руках другою фінішувала у молодшій віковій категорії. Марія Псюк каже, що вони йшли підтримати 12-річну доньку Софію. Але Юля теж захотіла бігти. Вона сама почула бігати. Ой, я буду бігати. Прийшлося мамі бігати з нею на руках. Євгенія Магас 10 років. Вона вдруге бере участь у цьому заході. Дівчинка записалась вже в старшу вікову категорію. Каже, складно орієнтуватися лише на початку. Мені дуже подобається змагатися, цей дух перемоги. Найбільше мені це подобається. Я дуже люблю вигравати, але для цього треба максимум зусиль прикласти, і це дуже гарно, дуже здорово. Володимир Магас прийшов підтримати свою доньку. Каже, зі спортивним орієнтуванням вона познайомилась в школі. Він з дружиною підтримав захоплення дитини. Воно свого роду так екскурсія для дитини, щоб вони ж їздять багато по різних містах. І я задоволений, я навіть в таких містах не був, куди моя донька їздить. Ну і друге фізичне виховання, щоб росла здоровою. Ну, от навіть сьогодні прохолодно, але нічого. Побіжити, я довольний від цього. Ще одна учасниця забігу, 59-річна Зоя Упацька, в квесті бере участь вперше. Каже, про забіг дізналася із Фейсбуку. До участі в ньому залучила і свою подругу. Тільки вражень, емоцій, так, бо так, мабуть, я не зможу з такими взяти, порівнюватися з молодими, ну, в бігу я не зможу, бо я вже старша. Тільки вражень чекаю, так. Співорганізатор заходу Олександр Кузачинський розповідає, що переможці отримують солодкі призи і пояснює правила квесту. Кожен учасник на старті отримує карту. Ось у нас отака карта. В карта даного мікрорайону, місцевості. В карту внесено кружечками пункти, які потрібно знайти. На місцевості стоятиме червоно-біла трикутна призма, щоб її було добре видно, спеціальним компостером для відмітки. Учасникам, в залежності від віку, потрібно знайти певну кількість пунктів. Наприклад, наймолодшим дівчаткам треба знайти 4 пункти, хлопчикам уже 5. В карті внесено 16. Що відмічати, вирішує кожний учасник самостійно. Наталія Олексінко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Це поки всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з Суспільним.